Протягом першого півріччя 2014-го курс національної валюти становитиме 8 гривень 30 копійок, 8 гривень 50 копійок за один долар. Про це заявляють у Дніпровському банківському союзі. До того ж, Нацбанк України врешті відреагував на стрімке здешевлення вітчизняної валюти і зміцнив курс на рівні 8 гривень 52 копійок. Фахівці не прогнозують стрімкого здорожчання імпортних товарів. кажуть у багатьох магазинах, що від початку року один долар рахували по ціні у 9 гривень. Тож продавці підготувалися заздалегідь і покупці вже переплачують за товар. Фінансисти радять громадянам не панікувати, а грамотно заощаджувати. Якщо ви хочете зберігати свої збереження в отношеній валютам, заробити гроші, я завжди говорив, що делайте бінарну валютну корзину, дітей гривну -долар пополам, храніть половину гривні половину доларів, спіте спокійно. Потому что в этом случае вы защищены в обе стороны и от валютных колебаний, с одной стороны, с другой стороны, э, получите дополнительный доход от греневого депозита.